Від початку літа поточного року проблеми зі світлом були у будинку Андрія, жителя одного із сіл Шевченківської громади. Взагалі, із світлом по нашій вулиці все літо було підвищена напруга. І дуже багато людей поплатилися своїми приборами. І я мусив, я заздалегідь придбав стабілізатор і був вимушений користуватися стабілізатором майже все літо. По вулиці, на якій живе Микола, 19 жовтня працівники Миколаївобленерго замінили близько 90 метрів електромереж. Чоловік говорить, готується до блекаутів, купив генератор та свічки. Заміна проводів. Хочуть поставити ізоляційні провода, не оголені. А як раніше у вас було зі світлом? Ну, перебої були, так. Трансформатор, що у нас такий, ну, один на багато вулиць. Ну, не тянув, мало було напруги. В осінньо-зимовий період підприємство «Миколаївобленерго» в усіх населених пунктах Миколаївщини проводять ремонтні роботи, розповідає Вадим Данилків, виконуючий обов'язки генерального директора «Миколаївобленерго». В першу чергу ми, звичайно, покращуємо і нашу якість електропостачання, і це пов'язано, перше, деякі замінюємо провода, де це необхідно, бо під час фактично ліквідації наслідків бойових дій на багатьох проводах ми можемо побачити по 5, по 6 круток на кожному прольоті, і, звичайно, ці провода ми маємо поміняти, бо вітер, посилюється вітер, погода стає інакшою, і зрозуміло, що це впливає на надійність електропостачання. І найбільшу шкоду для нас наносить вітер і ожили, і тому ми вимушені якраз зробити, покращити якість за допомогою заміни проводів, заміни опор, які були пошкоджені під час бойових дій. Ці роботи ми робимо. Але крім того, ми готуємося до того, що наш ворог не зупиниться. Він подальшому буде знищувати нашу інфраструктуру і буде продовжувати обстріли. Тут ми робимо фізичний захист наших мереж. Це підготовка до запобігання блекаутів. Кожну оселю в населених пунктах підключають окремо за заявою мешканців, говорить Вадим Данилків. Відключення світла залежатиме від безпекової ситуації. На сьогоднішній день енергосистема працює, і от поширена інформація, що там у нас очікує колапс, в нас не вистачає чогось. Дуже багато, що це справді розганяється інформація, яка є фактичною дезінформацією. Енергосистема надійна, енергосистемі достатньо ресурсів, і, звичайно, це залежить від дій нашого ворога. Станом на 20 жовтня працівники «Миколаївобленерго» продовжують підготовку до холодів та ремонтні роботи у населених пунктах області, повідомив Вадим Данилків. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.